Друзі, вітаю, це Андрій Дрозде. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті, навколо нього станом на 2 травня в Україні. Маємо сьогодні 799-й день Великої війни проти росіян. Завтра буде вже 800-й такий день. Календар перегортаємо, бої продовжуються. Росіяни продовжують рухатися вперед поблизу Авдіївки на Покровському напрямку. От, зокрема, за останню добу є інформація, що закріпилися в селі Архангельське росіяни, прорвалися туди і опинилися за 10 кілометрів від траси Покровська-Костянтинівка. Її ще називають дорогою життя у цьому районі Донеччини. Ну і вже деякі військові радять не користуватися цією трасою точно цивільним, волонтерам, адже опиняються певні її відрізки під ударами фактично ворожої артилерії та інших засобів. І також атакамси накрили велике скупчення росіян на полігоні на Луганщині. Як і де це сталося, будемо сьогодні говорити. Втрати там у ворога, звичайно, вражаючі. Є детальні дані про це. Ну і також є цікава новина теж з Луганщини про те, як найманці із Непалу, яких записали в російську армію, тепер тікають, дезертирують і масово здаються в полон. Це не всі теми сьогоднішнього випуску. Сьогодні буде багато цікавих новин і повідомлень стосовно фронту. Ну і будемо оглядати всі найгарячіші ділянки фронту. Я також нагадую про те, що лайки і коментарі вітаються в наших оглядах. Я за них особливо вдячний, тому не забудьте відразу ж таки на початку сьогоднішнього нашого випуску поставити такий значок, вподобайку під нашим відео, ну а згодом і написати коментар, не забудьте. Ну і коротке оголошення про збір. Я, по-перше, дякую всім нашим глядачам, бо ми вчора закрили, за 2 дні фактично закрили збір для 67-ї окремої механізованої бригади, для штурмовиків 1-го окремого штурмового батальйону. Зібрали на дрони, на мавіки і на батареї до них необхідну суму, дуже оперативно і швидко. Величезна подяка. Ми це зробили саме силами нашої аудиторії, аудиторії огляду карти бойових дій. Ну, а сьогодні прошу підтримати збір моєї колеги Софії Трощук. Він теж у нас на сайті фонду 24-го каналу зараз є відкритий, активний цей збір. І за QR-кодом, який на екрані з'явився, хто вчора не встиг задонатити, але дуже хоче, будь ласка, долучіться сьогодні. Збір не менш важливий. Тут йде мова про 2 Mavic 3T, дрони з нічним баченням, для військових 2-го механізованого батальйону президентської бригади. Бригада ця обороняла на Авдіївському напрямку безпосередньо саму Авдіївку, район коксохімічного заводу. І зараз фактично повертають її на передову, на гарячий відрізок фронту. І дуже потрібно нашим військовим якраз такі засоби спостереження за ворогом у нічний час. Тому нагадую, що є в нас такий збір і прошу його підтримати. Далі рухаємося до карти бойових дій. І в нас от стосовно самого Куп'янська, Синьківки, тут нічого не змінилося. По карті не зрушилося. Якраз в тому сенсі і наголошуємо, що біля Кислівки, Котлярівки та Баївки, це відрізок траси Куп'янськ-Сватове, теж росіянам не вдається просуватися вперед. І це загалом добра новина, добрі звістки, що вдається стримувати тут спроби ворога просунутися на захід у бік ріки Оскіл. Вже тривалий час після отих спроб промацати в Кислівці, наприклад, ділянку нашої оборони. Росіян загалом там все застопорилося і далі справа не пішла. А ще з Луганщини у нас сьогодні є вражаюча візуально навіть історія. Йде мова про удар далекобійними високоточними касетними ракетами «Атакамс» по полігону в районі села Кубань. От така назва села дуже цікава. Над річечкою мальовничою воно розташовано на півночі Луганщини. Це якраз район, в принципі, Старобільська, район Новопскова, навіть на північ від Новопскова. Фактично це село розташоване прямо строго на північ. І от біля цього села росіяни облаштували собі полігон. Дивіться, яка цікава мальовнича там місцевість. Дійсно цікаві дуже пейзажі. І ось по тому полігону і прилетіло із атакамсів. Зараз ми побачимо, як ну, буквально димить земля у різних точках, куди поприлітали ці уражаючі елементи.
від ракет «Атакамс». Там було уражено і ворожу техніку в кількох місцях, і, ну, і піхоту так само. Бачимо там шматок лісу, де росіяни тренувалися, ну і потім чисте поле, де їх і вдалося засікти, виявити українським дроном. Ми спеціально обрали такі кадри, аби не було видно самої ворожої там піхоти і моменту їхнього ураження, але їх там зібралося чимало, і хто стежив за цією новиною у соцмережах, в різноманітних там телеграм-каналах, той знає, що є навіть із цього дрона чітке фото скупчення ворожої піхоти у цих полях, і там видно величезну кількість насправді живої сили, яку зібрали, зігнали як отару в одне місце, і там дійсно їх понад 100 чоловік зібралися в одному місці, тобто не помітити їх було дуже важко. От українські дрони, очевидно, пильнували за цим полігоном і завдали удару в момент ворожого скупчення, в момент проведення там якихось навчань. Відповідно, йде число, такий обрахунок ворожих втрат на десятки, якщо не на сотню плюс разом із пораненими. Тобто, насправді, дуже такий хороший страйк, чіткий удар відбувся по цьому полігону. Ми давненько, до речі, не бачили таких ударів по полігонах. Був період, пам'ятаємо, що мало не щодня такі новини приходили, то зі сходу України, з окупованих територій, то з півдня, на Херсонщині були такі успішні операції. В цьому випадку взяли паузу, очевидно, щоб боєприпасів, можливо, бракувало, не було достатньої кількості, аби бити так по полігонах регулярно і часто. Зараз ці удари відновилися, ну і сподіваємось, що це якраз пов'язано з тим, що відновилися і поставки боєприпасів до атакамсів, зокрема касетних, для наших військових, і вже є чим бити, зокрема, от по таких от точках, полігонах, як на Луганщині в селі Кубань. Отже, крім того, з Луганщини є ще одна цікава історія, тут же без прив'язки до якогось міста чи району. Мова йде про те, що наше головне управління розвідки повідомляє про найманців з Непалу, які масово дезертирують із російської окупаційної армії. Росіяни вже самі шукають цих дезертирів, от опублікували такі вони оголошення про те, що повтікали, і треба цих дезертирів знайти. І пояснюють дезертирство непальців, окупанти, росіяни якимись вигадками, нісенітницями про те, що ті вирішили повернутися до рідної країни через землетрус, що, звичайно, ну, зовсім абсолютно не відповідає дійсності. Непальці тікають з російської окупаційної армії, тому що їх кидають у м'ясні штурми, а і фактично це їхні імена, власне, вказані, рядових непальців, які повтікали цілою групою із певної військової частини. От такі документи вдалося нашим гурівцям роздобути, і от фактично вже така ціла операція з їхнього пошуку оголошена в російській армії. Через жорстоке ставлення, через усі ці проблеми, про які ми добре знаємо, які є в російській армії, ці добровольці, так чи найманці, які вирішили заробити кілька рублів у російській армії, тепер зробили висновок, що воно того не вартує, і тепер тікають буквально із поля бою чи з пунктів розташування російських воєнних частин. Зокрема, на Луганщині якраз із військової частини 29-328 втекла ціла група непальських найманців. От така от історія. Не перша така історія, але показова. Бачимо, що ці процеси продовжуються. Далі рухаємося на південь лінією бойового зіткнення, і стосовно Тернів і Ямполівки оновлень у нас по карті немає. Загалом вдається втримувати і ті відбиті позиції у ворога, які нещодавно наші військові повернули собі на південь від Ямполівки. Блакитним кольором вони позначені. І бачимо, що вдалося тут такі для ворога несподіванки створити. Росіяни поки що не можуть ситуацію розвернути на свою користь на Лиманському напрямку, і просування у них тут давненько немає. Крім того, складна ситуація зберігається у Білогорівці, де ціною дійсно надзусиль, на межі можливостей, тримають оборону тут наші військові. Але ця ситуація продовжується місяцями, і росіянам тут прорватися не вдалося. Стосовно ж Часового Яру, то противник тут продовжує тиснути і в районі заказника Ступки-Голубівські напрямку каналу Сіверський, Донець-Донбас, це якраз район над трасою Костянтинівка-Бахмут, от жовтого кольору ця дорога, і місце ворожого просування, прориву нам тут добре відоме. Тут росіяни прагнуть перетнути
канал Сіверський Донець-Донбас у тому місці, де він фактично у трубах протікає, тобто можна по-сухому перейти і обійти Часів Яри з півдня. Але це росіянам не вдається здійснити. Тут стримують окупантів наші оборонці, і якраз росіяни тут перебувають у межах такого ботанічного чи природного заказника, де якраз вирощують саджанці дерев і загалом займаються так би розвитком природи. Так, от вони опинилися у межах цього заказника, там закріпилися і звідти намагаються в західному напрямку просуватися. Ну і також підійшли в притул вони до району так званого канал на сході Часового Яру. І тут теж намагаються от увійти у крайні, скажімо так, квартали і вулиці цього міста, цього району, по вулиці Зелена, яка якраз фактично є такими ворітьми, брамою до міста. І фактично ця вулиця Зелена, вона далі продовжується трасою на Хромове. Отже, звідси якраз такі лобові штурми росіян відбуваються у цьому районі. Тут гаражні кооперативи і окраїна міста фактично. Як виглядає Часів Яр зараз, показали журналісти Associated Press, ось їхня зйомка, фрагменти їхньої зйомки Часового Яру. Видно, що місто дуже вже розбите постійними бомбардувальнями, обстрілами. Ось як виглядають фактично такі центральні райони міста. Хоча все це, здається, є район канал, тобто це все східні околиці міста, включно із церквою, яка вже впізнавана, і багато хто вже її силует відразу ж бачить і впізнає. Отже, ось як виглядають житлові будинки, квартали, п'ятиповерхівки, які постійно ворог обстрілює, бомбардує. Ясно, що тут вже людей мало залишилося, і Часів Яр в цьому сенсі вже мало чим відрізняється візуально від того ж Бахмута, Авдіївки чи інших міст, які росіяни брали в облогу. Ну от і про Часів Яр пише свої міркування, публікує Бунятов Станіслав із Айдара з позивним Осман. Він якраз на своєму телеграм-каналі говорить, снайпер, цей військовий, ділиться міркуваннями про те, що саме зараз відбувається біля Часового Яру і як далі може розвиватися ситуація. Отже, пише Осман про те, що щоденно росіяни здійснюють тиск на наші позиції своєю піхотою в напрямку Богданівки та Іванівського. Це два шляхи обходу Часового Яру із півночі і з півдня. І ну, ці кліщі, які ворог намагається тут організувати, саме про них і пише Осман. Це класична робоча схема ворога, пише він. Кліщі, ціль яких цих кліщів і цього підходу відрізати околицю Часового Яру за каналом і вирівняти потім лінію фронту. Тобто йде мова про те, що росіяни прагнуть охопити ось цей східний район Часового Яру, канал, і фактично вже потім по самому каналу вирівняти лінію оборони і наступати на основну частину міста. Найбільший тиск зараз на півдні біля Бахмутської траси. Це якраз цей заказник Ступки Голубівські 2. Особисто моя думка така, пише військовий, при правильній розстановці сил і засобів за канал ворог зайти не зможе. Там у нас є фортифікаційні споруди і контроль FPV. В майбутньому буде розвивати ворог свою роботу в Кліщівці, Андріївці, Іванівському і з напрямку Озарянівки для інформаційного тиску. Ну, не тільки інформаційного, росіянам для того, аби дійсно розгорнути повноцінне охоплення Часового Яру і штурми цього міста, їм потібно дійсно фактично підсунути далі на захід лінію фронту от в цій зеленій зоні на південь від Бахмута, в районі Кліщівки, Андріївки, оскільки в них тут буде такий фланговий провал фактично, тому вони будуть пробувати і тут наступати ширшим фронтом, але для цього треба значно більше ресурсів. Зараз же бачимо, концентрують свої зусилля окупанти на порівняно непротяжній, не дуже широкій відрізку такому фронту, так, ділянці фронту, от якраз від Богданівки до Іванівського, це по прямій, напевно, кілометрів 6 або 7, от ми з ким вигином взяли лінію, але от далі вже концентрація ворожих сил не така висока, як безпосередньо
посередньо біля Часового Яру, де дуже-дуже багато і колон зараз ми спостерігаємо на різних відео. Ворог підганяє на Часів Яр і піхотних з'єднань, які штурмують місто. Тому, в принципі, військовий Зайдару все пише дуже логічно і правильно. Зрештою, ми про це теж говоримо регулярно, як виглядає замисел ворога охопити Часів Яр і штурмувати його. Ну і не виключає, зокрема, той же Осман, що з часом окупантам таки вдасться ось цей східний район міста за каналом якраз відсікти від основної частини міста, ну а далі вже оборона триватиме по самому каналу. Ну, такий сценарій він, в принципі, передбачуваний цілком, але ми сподіваємося, що у окупантів забере якомога більше часу просування в районі Часового Яру. Стосовно Покровського напрямку і стосовно якраз Очеретиного та інших населених пунктів, де окупанти особливо активно просувалися весь минулий тиждень, фактично, і продовжують це просування з меншими темпами, але продовжують і сьогодні, то тут за останній час, за останню добу зміни відбули з наступного характеру. Від Кераміка Новокалинового рушили росіяни зі своїми наступальними діями в бік Архангельського. І їм вдалося зайти в це село і фактично навіть дійти до його центральної частини. Отже, ми бачимо лінію, по якій закріпилися росіяни. Це фактично центр Архангельського, північна частина цього села зараз у сірій зоні. За Архангельським, як ми бачимо, починається каскад таких водойм, ставків по річці і далі висоти. Пагорби, з яких легше буде вести оборону. Саме ж Архангельське в долині розташоване, тому обороняти його зараз складно, коли ворог вже туди увірвався і зайшов. Після захоплення Новокалинового і Кераміка дорога на Архангельське для росіян була фактично відкрита, і вони просунулися за останній час, за останні дні, фактично на 2 кілометри і дійшли до центральної частини от сусіднього села. Офіційна позиція стосовно цього району Осув Хортиця, в принципі, відстає від поточних подій. Ці коментарі, які ми чуємо, наприклад, від речника Осув Хортиця Назара Волошина, вони ще стосуються Очеретиного, наприклад. От Волошин заявив про те, що окупанти таки змогли закріпитися в Очеретиному, і українські бійці намагаються їх вибити. Це відповідає дійсності. На півночі Очеретиного, скажімо так, на підходах до цього села, от між Архангельським і Очеретиним, ще зберігається ось кишеня. Є тут певні такі теж висоти, які контролюють українські військові. І спроби вибити ворога з Очеретиного, вони продовжувалися усі ці дні. Але зараз ми бачимо, коли вже в Архангельське зайшли росіяни-окупанти, то сенсу залишатися на цій позиції між цими двома селами, ну, навряд чи ми можемо багато знайти такого сенсу, тому що виникає ризик напівоточення і ускладнення ситуації для підрозділів, які у цій точці будуть перебувати. Тож, очевидно, що будуть відходити північніше в бік Калинового українські військові за ці ставки, які чітко тут такою лінією, каскадом простежуються по карті, і є фактично природною лінією оборони. Саме її треба укріплювати і утримувати далі. Ну і також північніше Очеретиного росіяни дійшли до околиць Новоолександрівки і намагаються тут заходити в село, закріплятися в ньому, але поки що мають успіх лише в межах лісосмуг на підступах до Новоолександрівки. Просунулися вони тут за останню добу на пів кілометра. Ну і від Новоолександрівки, від цієї от точки на карті до вигину траси Покровська-Костянтинівка залишається приблизно 10 кілометрів. Ця траса тут дуже важлива, вона виділяється на карті як одна з основних магістральних трас, і фактично це є поворот із Покровська ось туди на розвилку в бік Бахмута, в бік Костянтинівки і Часового Яру далі. Ну, це та траса, де вже на підходах до Бахмута росіяни намагаються теж наступати в районі Іванівського. Та сама дорога. Отже, на цьому відрізку росіяни дуже близько до неї підійшли. От фактично дійсно ці 10 кілометрів тут залишаються. Отже, до траси може вже долітати багато снарядів, обстріли можуть тут відбуватися, ворожі дрони можуть долітати в неї, літають там, зрештою, постійно розвідувальні в першу чергу. Ну, от і, власне, той же Станіслав Бунятов з Айдару пише про те, що траса ця, очевидно,
ну, на ній транспортний рух треба буде обмежити скоро для всіх, в першу чергу там волонтерів, цивільного населення, військові ще будуть її використовувати, звичайно, тривалий час, але вже з ризиком фактично певним. Тобто в напрямку Очеретиного, пише Бунятов, історія розвивається за невтішним сценарієм. 70% своєї піхоти росіяни пхають саме сюди, Очеретина, Новоолександрівка. І той, хто проїжджав трасу Константинівка-Покровськ, зрозуміє, що до неї навряд чи дійдуть, пише Осман. А місцевість дозволяє тут міцно тримати оборону, але транспортний рух доведеться обмежити для всіх найближчим часом. Тут вздовж цієї траси насправді є і така природня лінія оборони, яку вже укріпили, по якій будуть тримати оборону наші військові. Це траса, це не траса, це рубіж, перепрошую. От Новооленівка, Тарасівка, Баранівка, чи Баранівка, правильно сказати, Воздвиженка, Єлизаветівка і так далі. От де річка Казенний Торець протікає, і маса тут теж ставків водойм, які фактично створюють теж природню лінію оборони по рельєфу. Отже, цю трасу будуть обороняти, напевно, на оцих от рубежах. Якщо росіяни зуміють закріпитися в Новоолександрівці, то далі легко передбачити, що вони прямо оцим маршрутом лобовим попруть на Воздвиженку і будуть намагатися десь тут намацати слабкі місця в українській обороні, аби прорвати цю лінію оборони. Ну і трасу теж будуть нещадно обстрілювати. Тому ця ключова дорога у цьому районі вже опинилася під певною загрозою. Стосовно району, знову ж таки, на захід від Авдіївки, то росіяни пробували штурмувати тут також і в напрямку Уманського від Тоненького. Причому наші військові пишуть, що застосовують тут, знову ж таки, для своїх штурмів окупанти мотоцикли і багі, не пересуваються переважно на них. Причини цього ми так само вже обговорювали у наших оглядах. Ну, наприклад, коли ворог їде на мотолигах різноманітних, на МТЛБшках, то при влучанні в цей транспортний засіб броньований виходить так, що втрати доволі високі після таких влучань. Так, чи FPV-дрон влітає, чи снаряд, в купу людей, які сидять на броні, відповідно, багато поранених і вбитих. Тому розсаджують по мотоциклах, по багі, по більш таких мобільних засобах, де одиночні, скажімо так, можуть бути цілі. FPV-дрон, коли влітає в мотоцикл, це означає один знищений мотоцикл і один вбитий або поранений окупант, а не 20 чи 15, які сиділи на МТЛБшці. Ну, от, відповідно, намагаються росіяни от так гнучкіше підходити до своїх штурмів і пересаджують на баги, на мотоцикли свою штурмову піхоту. Намагалися атакувати вони Уманське. Успіху тут не зазнали. Всі атаки були відбиті в цьому районі. Ну, і крім того, ми бачимо також кадри, як працює вище от по карті в районі, напевно, Архангельського, Новоолександрівки, 47-ма бригада, відома як Магура. Тут були опубліковані дуже ефектні кадри, які ми повністю показати не можемо. Показуємо на скріншотах. Знищення ворожої МТЛБшки, яка привезла десант, розвернулася і вже їхала з позиції. І тут її зустрів український Бредлі, якраз бійців 47-ї окремої механізованої бригади. І вони буквально розстріляли, прошили наскрізь цю МТЛБшку, мотолигу російську, повністю її підпаливши, знищивши, буквально за якісь лічені хвилини нічого від тієї російської машини не залишилося. Працює на цих кадрах екіпаж Курта 2-го механізованого батальйону 47-ї окремої механізованої бригади. В цьому епізоді бою противник намагався штурмувати 7 одиницями техніки, двома танками і 5 МТЛБ, і не вся та техніка з поля бою потім втекла, поїхала, оскільки були знищені вони якраз машинами, бронемашинами Бредлі, нашими військовими, які ними оперують. Власне, на таких стоп-кадрах ми показали, як все це відбувалося, і що, зрештою, від тієї російської бронетехніки залишилось. Отже, це ситуація така в районі якраз на захід від Авдіївки, на Покровському напрямку –
дають бій наші військові, як бачимо, тут окупантам, але подекуди все ж просування у росіян є. Це Архангельське, це Новоолександрівка, і це спроба також прорватися в західному напрямку від Соловйового на село Сокіл. Тут йде залізниця між цими селами, полями, і вздовж тієї залізниці, вздовж дороги між цими селами росіяни і намагаються рухатися, наступати. Трохи просування тут все-таки спостерігається, незначне, але є в межах цієї сірої зони, але загалом же ж відстань між цими селами, вона невелика, вона становить менше 3 кілометрів, і от, відповідно, вже на півдорозі від Соколу росіяни зупинилися. Є у нас також скріншоти, кадри одного із осінтерів французьких, який дослідив супутникові знімки і відео із цього району ведення бойових дій і зробив висновок такий, от зеленим кольором тут якраз росіяни позначені, а синім – наші позиції. Отже, ми бачимо, що в районі Очеретиного росіяни рухаються теж далі чітко по на захід вздовж залізниці, вздовж насипу в західному напрямку, і зупиняються вони от якраз по 2 лісосмугах, які примикають перпендикулярно до цього залізничного насипу, а далі вже починаються українські укріплення. І ми бачимо, що на захід від Очеретиного є значні такі українські укріплення, типу фортів, з траншеями, з бліндажами. Ось до них дуже близько підійшли вже окупанти, намагаються їх далі штурмувати, атакувати. Це якраз у цьому районі так виглядають бойові дії. Далі рухаємося на південь по карті. І сьогодні не будемо говорити про Мар'їнку і Красногорівку. Чому не будемо? Ну, бо, в принципі, ситуація там залишається загалом незмінною. Хто хоче почути більше, може звернутися до наших попередніх оглядів. Вчора-позавчора на південь, на південних кварталах і підступах до Красногорівки росіяни присутні в районі вогнетривкого заводу і пробують штурмувати саме місто. Просувань за минулу добу тут не було. Де вдалося росіянам трохи здобути успіхів і закріпитися, то це Времівський виступ. Це район села Урожайне. І тут від завітного бажання вдалося захопити їм сіру зону. Ми про це трохи вчора говорили. Сьогодні продовжимо про це розмову, адже процеси тут ворожих наступальних дій не припинилися. Отже, раніше ми бачимо, що росіяни були закріпилися чітко по річці Мокрі Яли, але їм вдалося накопичити достатньо ресурсів, зайти спочатку в сіру зону, північніше приблизно на кілометр, захопити кілька лісосмуг тут, по них закріпитися, і далі вже вони навіть зайшли на південну частину села Урожайне і закріпилися в межах там промзони чи фермерського господарства, яке отут і розташоване. Ми бачимо по характерній забудові, що це не житлова забудова, а саме фермерське господарство, і от у ньому окупанти зараз і окопалися, закріпилися і продовжують тиск на саме Урожайне. Фактично, так, якраз і оглядачі пишуть про те, що йде мова про територію ферми і двір сільськогосподарської техніки, а просування ворога за минулу добу становило приблизно 600 метрів. В самому Урожайному продовжуються активні бойові дії. Цей напрямок давно, в принципі, активізувався і пробували на різних ділянках фронту росіяни то тут, то там промацати українську оборону. Це і район Старомайорського, поруч сусідній фланг, фактично, наступальних дій тут росіян по інший бік річки. І також є західніший район біля Приютного, ділянка фронту біля Приютного, де давно пробують рухатися теж в бік Рівнополя і Новодарівки російські підрозділи. Останнім часом в них тут успіхів немає, але от активізувалися в районі завітного бажання і Урожайного, і мали певні просування. Стосовно Роботиного, іншого плацдарму, який виділявся в ході українського контрнаступу, то зараз тут відбуваються наступальні дії вже з боку Росії, і Роботине саме повністю знищеними. Показували якраз учора кадри, як виглядає неіснуюче вже село, одні руїни. І от, знову ж таки, самі росіяни пишуть про те, що ЗСУ залишили деякі позиції, відійшовши на вигідніші для оборони рубежі. Саме таке формулювання містить, зокрема, російський телеграм-канал «Воргонзо». Тобто пишуть там, що
ЗСУ відходять на вигідніші рубежі, хоча, як правило, росіяни до своєї армії такі формулювання використовують так для опису бойових дій. Пишуть, це сталося тому, що залишатися у стертому дощенту села стає просто неможливо. З тієї ж причини частина роботиного – це сіра зона. І закріплюватися там російським військам фактично ніде. У будь-якому разі, хоч українські війська і відходять на північ, але говорити про повний контроль над населеним пунктом поки що зарано. Це, повторюсь, якраз вороже джерело пише, і пише доволі об'єктивно про ситуацію в Роботиному, про те, що деякі наші підрозділи відійшли на північ Роботиного. Раніше писав австрієць Том Купер, доволі адекватний і цікавий оглядач бойових дій. Ну і по картинках самого Роботиного, по відео звідти, як наші відбивають там ворожі штурми, як наші б'ють FPV-дронами, зокрема спецпідрозділ «Роніни» опублікував свіжі відео. Там якраз FPV-шки, які Стерненко, а їм якраз придбав за донати українців, якраз наших патріотів, свідомих громадян. Оці FPV-дрони і кромсають ворога в Роботиному. І ці відео, вони показують актуальну ситуацію по цьому населеному пункту, по цьому відрізку фронту, що дійсно там закріпитися, зачепитися нема за що. Там повністю розбиті будинки, одні якісь руїни, купи цегли, за якими намагаються росіяни ховатися десь, якісь недобиті, недовалені стіни окремі, і от туди прилітає. Прилітає з мінометів, прилітає з артилерії, прилітають FPV-дрони, і все це накриває там голови окупантів постійно. І, відповідно, просування з російського боку і якогось закріплення в Роботиному зараз бути не може. Водночас залишатися нашим військовим на цих позиціях в центральній і південній частині Роботиного теж неможливо, оскільки з російського боку теж ведеться вогнева робота постійно. Тому Роботине перетворилося на сіру зону, і наші військові відійшли на північ, можливо, навіть далі, ніж на цій карті намальовано. От ми бачимо, що тут фактично вже північні околиці, коли це Роботино, от сюди приблизно довелося переміститися оборонцям Роботинського плацдарму. От така от ситуація по цьому селу. Стосовно Запорізької області, то є ще повідомлення від ЄСВ, ще один наш улюблений, де я дещо іронічно про це кажу, але часто ми справді цитуємо цей інститут вивчення війни. І от у них їхні там автори, аналітики пишуть про те, що вони спостерігають ймовірне перекидання російських десантних дивізій з території Запорізької області на східний напрямок, де мова про 76-ту і 7-му повітряно-десантні дивізії, які можуть перекинути або мають такий намір росіяни, їхнє командування найближчим часом на схід, аби там підвищити, посилити інтенсивність бойових дій. Поки що це лише здогадка та ідея, побачимо, як воно далі буде. Ну, а далі переміщуємось на Херсонщину і трохи про південь наш поговоримо. Отож, Центр національного спротиву повідомляє про те, що російські окупанти, їхні адміністрації, їхні на Херсонщині, зараз проводять примусове виселення мешканців Голої пристані, Коханів, Гладківки у Херсонській області на Лівобережжі, от якраз де мова про ті райони, де зараз активно відбуваються бойові дії. Зокрема, ми раніше говорили про те, що за острів Нестрига точиться зараз боротьба. І після заяви нашого командування про те, що цей острів повністю звільнено від окупантів, вони там, росіяни, кинулися відбивати цю територію і закидають туди дуже багато десантних груп, обстрілюють постійно. Але наші військові ведуть теж вогневу роботу і по Голій пристані, і по прилеглих населених пунктах. Тут Кохани, так, чи як називається це село, Мала і Велика Кардашинки і інші населені пункти у цьому районі, вони теж постійно перебувають під прицілом і українських дронів, аеророзвідки, артилерія туди працює по російських позиціях та різноманітних об'єктах. І от з'явилось повідомлення про те, що окупанти проводять вивезення населення у відібраних зі шкіл
автобусах, різних засобах транспортних, людей садять в автобуси і тимчасово розміщують в населених пунктах півдня Кримської Херсонської області і в Криму. І також приміщення, де цих людей розміщують зараз, вони спеціально переповнені, мають незадовільний стан, аби продовжувати людей переконувати, агітувати до переїзду в саму Росію, а чоловіків спонукати до постановки на військовий облік і далі вже мобілізувати до окупаційного війська. Людям забороняють будь-які габаритні речі з собою перевозити, лише ручну поклажу і в такий спосіб, ну, по-перше, мародерять потім згодом їхні домівки, російські окупанти там облаштовуються і займають фактично просто житла людей в районі Голої пристані. Крім того, росіяни хочуть накрити сіткою, от буквально про це пише Центр національного спротиву, закріплюють на стовпах і деревах такі сітки і намагаються накрити цілу дорогу біля Голої пристані, яка далі на Таврійське от прямує. Це фактично траса на південь Херсонщини. Оцей відрізок від Голої пристані на Таврійське, там приблизно кілометрів до 20, хочуть накрити згори, ну, такими собі мангалами, сітками, які натягують вони над своєю бронетехнікою. А це тепер над самою трасою, дорогою намагаються щось подібне спорудити окупанти. Це дорога Р-57. І мета – це вберегти свою техніку, бронетехніку, вантажні машини від українських дронів, яких тут доволі багато літає, і часто вони уражають різноманітні російські транспортні засоби та бронетехніку. Отака от ситуація, такі повідомлення у нас з'являються по самій Херсонщині. Ну, а людей цією трасою, очевидно, на Скадовськ вивозять, або й далі у бік Криму. Крім того, ще стосовно півдня згадаємо про те, що по Одесі продовжується постійні удари балістикою. За останні 4 доби третій удар. Цього разу, на щастя, ніхто не загинув, але розтрощили складське приміщення нової пошти окупанти в Одесі. І, на жаль, зараз Одеса беззахисна перед такими от ударами балістикою з боку Криму. З цим треба терміново щось робити, ну, але зрозуміло, що треба робити. Просто цих установок ППО дуже і дуже бракує. Ну і ще одна новина теж з півдня. Це удар по НПЗ біля Краснодара. Цієї ночі українські дрони долетіли до Афіпського. Ми знаємо, що біля Краснодара є декілька НПЗ. Це Ільський НПЗ, Афіпський та нафтобази чисельні, які тут розташовані. І от вже не вперше по Афіпському НПЗ прилітають українські дрони. Долають вони при цьому понад 500 кілометрів. І є підтвердження відео, аудіо, підтвердження, різноманітні свідчення місцевих мешканців, що декілька вибухів пролунало на цьому нафтопереробному заводі, і він загорівся. Сподіваємося, що вдалося його вивести з ладу на тривалий час. Друзі, на цьому сьогодні ставимо крапку в нашому огляді. Я вам дякую за увагу, також за коментарі ваші, за вподобайки, за поширення нашого відео. Все це, звичайно, нам допомагає працювати і розширювати нашу аудиторію на YouTube. Побачимося вже завтра в новому випуску, в новому огляді карти бойових дій.